може бути ще і на моїй подумі. Тарасині заливається духовою подумі. Перше, що потрапляє до уваги на виробництві крафтової закарпатської косметики – аромат. Пахне тут травами, ефірними оліями та затишком. Цей простір у селі Кольчино створений недавно, у липні цього року. Хотілося того, щоб воно було для душі, для радості, для чогось набагато більш цікавого, ніж просто продукція на поличках. Тому ідея появилась з тим, що це має бути таке крафтове за склом виробництво, але все ж таки створення таких продуктів. Пані Ірина, засновниця косметичного простору, каже, що підприємство було створено не як комерційний об'єкт, а задля популяризації закарпатської сировини в Україні та світі. Вибирали перш за все воду, це номер один. Ну і всі інші скарби Закарпаття – це і мед, і виноград, і букова олія, і дьоготь букового дерева. Дуже багато всього, що є на Закарпатті, що можна додавати. Це мед, це екстракти будь-яких рослин, які тут є. Так що тут дійсно скарбниця для косметики. Тут виготовляють мило, креми, лосьйони, скраби, гелі для душу та багато іншого. Технологи виробничого цеху виготовили і презентували крем для рук, особливістю якого є унікальна букова олія, що виготовляється лише на Закарпатті. Ми виготовили для вас два креми для рук. У мене крем для рук проти сухості та лущення шкіри з екстрактом меду. В процесі виготовлення ми використовували натуральні інгредієнти та олії. У виготовленні крему ми маємо рецептуру. Є 4 фази виготовлення цього крему. Кожну фазу ми окремо наважуємо. І в процесі виготовлення додаємо, все це змішуємо, і в нас вийшов такий ось крем. Інший крем у нас на буковій олії, з букового дерева, або, як ви вже, може, чули, з букових горішків. Це універсальний, такого ви не купите ніде. Популяризують тут також і закарпатський туризм. Одна з галузей діяльності косметичного простору – проведення екскурсій на базі виробничого цеху.